На першому курсі кафедри військової підготовки навчається Назар. Студент говорить, з дитинства мріяв стати військовим. Навчаємося ми перший рік на військовій кафедрі. Чому якби сподобалась професія, то думаю, чому не стати офіцером Збройних сил України. Тим паче, це дуже зараз, така, скажімо, потрібна професія. На практичних заняттях ми займаємося зібранням-розібранням, також відпрацювання тактичних та стрільб. Саме підготовці на практичних заняттях на кафедрі. Заняття проходять об'ємно. Ще з дитинства сподобались військові фільми і все таке, і тому якось з плином часу я вирішив, прийшов до того, що я хочу стати офіцером. Вже 9 місяців триває військова підготовка студента Михайла. Розповідає, в майбутньому отримає звання командира механізованого взводу. Эта кафедра, ну, мне подходит специальность командир механизированного взвода. В основном у нас дистанционное обучение. Мы собирались зимой для КПЗ, практическое занятие, и уже второй раз сейчас. На кафедрі військової підготовки у Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського навчається 44 студенти, говорить завідувач кафедри Анатолій Іванченко. Дуже актуально. Ви розумієте, що це таке? Ми готуємо офіцерів. Держава знаходиться в стані війни, і кадри офіцерські дуже необхідні для держави. В зв'язку з тим, що бойові дії були в Миколаєві, дуже багато молоді, отток молоді, дуже багато молоді виїхало. Звідси йде проблема набору студентів. От, і зрозуміло, так як маленький набір, то проблематично випускати офіцерів в достатньої кількості. Студенти вчаться стріляти із різного типу зброї, вивчають топографію, інженерію та проходять бронетанкову підготовку. Анатолій Іванченко говорить, практичні заняття раз на тиждень. Заняття в нас відбуваються практично кожен день, але в нас існує зараз змішана форма навчання. Але коли проводяться заняття практичні, групи визиваються на кафедру, і на кафедрі проводяться практичні заняття. Військова справа, і людина не може вивчити, наприклад, зброю, якийсь боєприпас, коли він не візьме його руками, не подивиться на нього, не розбере і не виконає якусь справу. На кафедрі військової підготовки триває набір нових студентів, навчання яких розпочнеться вже в вересні цього року, розповідає Анатолій Іванченко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.